А тим часом я перевірю медицину міста. У Вінниці ми приїхали проінспектувати приватну клініку, і для цього є більш ніж вагома причина. Справа в тому, що містяни жаліються, що лікарі саме в цій клініці можуть поставити неіснуючий діагноз і більше того призначити коштовне лікування. Там уже була наша агент, вона повернулася вдруге, тому зразу йдемо в кабінет гінеколога. Володимир Остапчук, інспектор міста, канал 1+1. Ми хочемо перевірити ваш медичний центр. Ласка. Дякую. Так, не лякайтеся. Ви пані Жанна, так? Пані Жанна – лікар, в якого вже була наш агент. А сьогодні повернулася для повторної консультації. Спершу перевірю, як тут зберігаються медичні матеріали і чи дотримуються санітарних норм. З етичних міркувань ми не показуємо обличчя нашого агента. Де у вас тут чисті інструменти? Тут стерильні інструменти. Так. А дзеркальце у вас ці всі набори, вони у вас одноразові, сподіваюся. Так, так, все є. Так, придатний до 3/2022 року. Поки все непогано. Але помічаю, що біля відкритого вікна стоїть столик з інструментами. Це скло використовується для аналізів, так? Так. Угу. Значить, воно має бути... Стерильним, воно має бути стерильним. Отакої. Невже лікар не знає, що скельця для аналізів мають бути стерильними? Ну, воно ж використовується для аналізів. Так. Значить, воно має бути стерильним. Як це, ви не впевнені в цьому? Я впевнена. А по тому, як ви про це говорите, цього не скажеш. Ясно. Але скельця біля вікна просто знаходяться. На жаль. Можливо, це повпливає на результат? Так, да, воно впливає на результат. Думаєте? За 15 секунд з'ясуємо. Так, ну що, 15 секунд. Відчинене вікно. Скельця, які мають бути стерильними. І результат, який покаже люмінометр. І це... Сім. Тут має бути один результат. Нуль. Його тут немає. Наявність бактерій може повпливати на результат. Може бути діагноз встановлений просто неправильно. Ну, тепер я не дивуюсь скаргам на неточні діагнози. Що ж, влаштую лікарю невеличкий екзамен. Ви вже давно працюєте лікарем? Давно. Тут 6-й рік. Інтернатура. 8 років. Тому для вас, я думаю, що взагалі буде нескладно пройти невеличкий тест. Все дуже просто. Я буду задавати запитання, а ви, як кваліфікований лікар, дасте правильну відповідь. З якими хворобами розрив кісти можна сплутати? З гідросальпінсом. Це запалення маткової труби. Угу. Апендицит. Так. Позаматкова. І? Гідросальпінс, запалення труби. І все. Можливо. Лише з двома. З апендицитом і позаматковою вагітністю. Дякую. Будь ласка. Як відрізнити кісту від позаматкової вагітності? Зробити аналіз на ГГЛ. Так, і скажіть мені, які специфічні особливості в самопочутті можуть вказати на позаматкову вагітність? Зниження тиску, так. Погане самопочуття, блідість, різкий біль низу живота і може бути кровотеча також. Кров'янисті видалення, слабкість. І болі внизу живота на першому, так, в триместрі вагітності. Ну, я не поставив би вам відмінно, але це більш-менш прийнятний варіант. Хоча в діагнозах, звичайно ж, були неточності. Тому що ви додавали деякі діагнози, я а деякі просто брали. Я маю їх додавати, тому що неможливо бути один діагноз і мати якусь класичну симптоматику. Бувають змазані картини, тому я й додавала. А це вже цікаво. То давайте з'ясуємо, чи не забагато тут додають. Насправді, ми прийшли сюди не просто, щоб перевірити ваш кабінет чи вашу кваліфікацію. Ми прийшли для того, щоб з'ясувати, чому ви поставили неіснуючий діагноз пані Євгенії. Євгенія прийшла до лікаря із дуже розповсюдженою серед жінок скаргою на нібито затримку місячних. Та головним її завданням було з'ясувати, чи не домалюють місцеві лікарі до уявної хвороби і ще чогось. Значить, пані Євгенія прийшла сюди абсолютно здоровою жінкою. Ви провели огляд, зробили висновок медичний. Навіть у нас є картинки УЗД,
вказало про те, що в правій параметральній ділянці патологічне рідинне утворення з розмірами майже 3 сантиметри. Можна протокол? Так. От, скарги на затримку місячних на 3 місяці. Після УЗД, дослідження зі скаргами, я ставлю їй порушення оварійно-менструального циклу. І підозра на правобічний гідросальпінгс по УЗД. Гідросальпінгс, або по-іншому непрохідність маткових труб, досить поширений діагноз у гінекології. Через нього жінкам може загрожувати безпліддя. І хоч у даному випадку він не був встановлений остаточно, та за словами Євгенії, лікар одразу почав вести мову про лікування. Лікар мені сказав, що потрібно УЗД, після УЗД пігулки і зателефонувала до аптеки. Нелечко, ви? Скажіть, будь ласка, епігалін. 570. Дуже дякую. Все буде добре. Якщо не допоможе, 8200, все виріжемо. Сьогодні ви лягли, завтра ви поїхали додому. Я вам скажу, скільки це коштує, ви будете сміятися. 8250. Ми зараз на Скалецького відкриваємось, там буде великий оперблок, і тоді, я думаю, піднімуться ціни. Поки що так. Я всіх попереджаю, кому потрібно оперуватися, подумайте, адже потім може бути дорожче. На наступний день пані Євгенія вже зробила ще одне обстеження. І тут написано про те, що правий яєчник, я ще вдві звернулася. Розміри не збільшені, структури нормальні, злуки паперів, периферії, все. Тобто це висновок здорової людини, здорової жінки. Це так. Але розумієте, це має бути повторно, щоб зрозуміти, чи... Але ж це на наступний день було після вас. На наступний день. Пані Євгенія вже зробила ще одне обстеження. І пані ось цей висновок здорової людини. Я як лікар маю орієнтуватися на УЗД. Як так виходить, що одна клініка каже, що пані Євгенія здорова, інша, по-перше, з різницею в один день, а по-друге, ще підозра, що можна робити операцію. Я думаю, це має просто якось лікарі узісти, пояснити. Що ж, слушна думка. Спробуємо їх знайти. Та виявилось, що у коридорі на нас уже чекали. О, це виконавчий директор клініки. Прекрасно, пані Анжеліка. Ми почали інспекцію з кабінету гінеколога, насправді, через скарги, в тому числі і пані Євгенії. У нас є одна незавершена річ, тому що всі на неї опираються. Це лікар, який робив УЗД пацієнтці. Алла Володимирівна, вона є на місці, немає? Зараз подивлюсь, гаразд? Що сказали? Немає лікаря з УЗД. На жаль, на телефонні дзвінки лікар УЗД також не відповідає. Та ми спробуємо з'ясувати обставини цієї справи у керівництва. Тим більше, що до нас приєднався головний лікар клініки. Лікар, який проводить УЗД, він бачить ультразвукові признаки, але він не ставить діагноз. Він вам зробив знімок і трактує цю картинку згідно своїх знань та досвіду. Вірно? Прекрасно. Вірно. Інший лікар має інші знання, інший досвід. Інше трактування. Проблема тільки в тому, що один лікар трактує це вірно, а другий – ні. Але на основі цього трактування лікар ставить діагноз. УЗД не є основним діагностичним методом. На основі трактування цього поставили такий діагноз, розумієте? Поставили діагноз. І мені просто видається, що в цій всій історії було два головних чинники. Перший – це лікар, який робив УЗД, який не так щось побачив і почув. І другий – це лікар, який призначив лікування, хоча можна було б цього просто уникнути. Ось і все. Бо жінка здорова. Я в цій ситуації хочу сказати у захист лікаря. На мій погляд, епігалін, який виписали, це рослинний препарат. Лікар йшов шляхом найменшої шкоди для пацієнта. Але чомусь так виходить, що призначається коштовне лікування. На жаль, рослинний препарат. Так, він коштує 600 гривень. Просто витягується. А мені сказали, що за такого діагнозу можна було призначити аналог у свічках. І він би коштував 32 гривні. Я не гінеколог, Євгенія. Я також. Але я вдячний, що ви прийшли і вказуєте на моменти. З усього цього я можу зробити лише один висновок. Лікар УЗД запідозрив те, чого насправді не існувало. На жаль, в силу суб'єктивного сприйняття таке справді можливо. Лікар-гінеколог, у свою чергу, вирішила перестрахуватись і виписати ліки. Добре, що принаймні здоров'ю Євгенії не завдали шкоди.
Та, на жаль, якби на її місці був не агент, а пацієнт, то його гаманець схуд би на кілька тисяч гривень. Ми готові сказати фінальне рішення інспекції. Була підозра на те, що жінці встановили неправильний діагноз, їй призначили коштовне лікування, і більше того, інші клініки спростували той діагноз, який був встановлений тут. Була зроблена річ. Про всяк випадок ми випишемо лікування відповідно до незрозумілого УЗД. Я вам точно скажу, що на ганьбу це не тягне. Але і на гордість ця клініка не тягне. Саме тому, зваживши всі за і проти, сьогодні ваша клініка отримує нічого. Нічого. Дякую.